Олег Валерьевич, вы не могли бы прокомментировать вчерашний скандал по поводу допуска журналистов в Верховную Раду? В частности, один из депутатов очень сильно жаловался, что, мол, мешают обедать в столовых кое-кто. Вы кто? Голос Юэ. Это я помогаю удержать коллеги. Не-не-не. Я можу украинскую еще. Вы ЗИК? Я не ЗИК. Свого власника. Я не ЗИК, я журналіст інформаційної агенції «Голос Юэ». ЗИК? Я не ЗИК. Та не перебивайте ви мене, задали питання, так дайте відповісти. Я не дозапитав. Ну це ви тримаєте чи я? Я допомагаю. О, допомагаєте. Ви допомагаєте власнику Димінському, який вбив молоду жінку Наталю Трілу, сховався зараз у Швейцарії, ховається і не відповідає. Тому задайте їм питання, коли Димінський, олігарх Димінський, який вбив молоду львів'янку Наталю Трілу, коли він повернеться в Україну, коли він здасть аналіз ДНК і коли він постане перед судом за вбивство молодої дівчини. Дякую. Так, є питання? Дякую. Вже прокоментував. Дякуємо.